Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». «Креатор Буд» – компанія, якій довіряють. Вітаю усіх на межі правди. Наш партнер, як завжди, незмінний – це будівельна компанія «Креатор Буд» і гасло відомо – компанія, якій довіряють, найкращий дім – власний дім. Як на мене, сьогодні програма особлива, і ми спеціально приїхали в Зарваницю, нашу Теребовлянського району. Християнському люду навіть у світі відоме це місце і відоме і своєю чудотворною іконою, і цілющим джерелом, біля якого неодноразово з'являлася Матір Божа. І ми тут не даремно, адже з поважною особою маємо сьогодні зустріч в нашій програмі. Це «Межа правди» і ми починаємо. Сьогодні на програму ми запросили духовну особу. Це блаженніший Любомир Гузар. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Щиро вам дякую, що ви зголосилися прийти до нашої програми, до наших глядачів, тернополян, краян. І нашу програму дивляться ще і в 4 сусідніх областях. Так дуже що... дякую за запрошення і сердечно вітаю усіх слухачів, глядачів. Бажаю гарного дня вам! З вашого дозволу, коротко про вас. Отже, Верховний архієпископ Емерит, кардинал Любомир Гузар, глава Української греко-католицької церкви 2001-2011 роки. І приємно сказати, почесний громадянин Тернополя. Ви наш земляк також. Так, правда. Так, я гордий з чого. Хочу сказати, що глядачам, що сьогодні блаженніший зголосився прийти до нас на програму, але його місія, він приїхав на зустріч до Тернополя, в першу чергу це зустріч з молоддю, яке зініційоване товариством українських католицьких студентів «Обнова». От скажіть, будь ласка, що спонукає молодь от сьогодні йти Божою дорогою? Я думаю, це саме, що завжди спонукало. Молоді люди починають усвідомлювати собі, що закінчилося золотий час дитинства, коли батьки про все подбали. Ну і рання, скажімо, молодість, юнацтво, можна б сказати. Ну а прийшов час, коли вони починають самостійно думати, критично думати, починають бачити, що скорше чи пізніше треба буде самостійно вступити в життя, і це значить прийняти на себе певні відповідальності. Не буде можна сказати, тато, мама то зробили, треба буде сказати, я чому чи заслужив, чи чому винен. І тому цілком природно молоді люди починають застановлятися. Є ще один важливий момент. Це є такий, що молоді люди, приходить певний момент, коли молоді люди хочуть, ну я не хочу вжити поганого слова, але хочуть вдавати вже дорослих. То значить, що вони вже готові взяти на себе повну відповідальність за себе, за свою поведінку. Це кожен з нас, а всі ми були молоді, то знає, що маємо такий момент, коли ми хочемо показати, що ми вже є дозрілі, що ми вже є, можемо бути самостійними. Але це застановляє нас, бо бачимо, що робимо помилки, а не хотіли би їх робити. Отже, тому молодь цілком природно цікавиться, хоче пізнати життя, хоче навчитися, щоб справді відповідально, як люди дозріли, йти в життя. А в житті дуже багато і спокус. Інтернет зараз є, соціальні мережі. Я вже не кажу про вживання наркотиків і алкоголю. От як вберегтися молоді, чи їх ми, старші покоління, маємо їх берегти? І як їм допомогти?
Ну, ми, першу чого, ми старші, мусимо своїм приміром їм послужити, щоб вони побачили, як поводяться старші, і що це їм виходить на користь. Друга річ – це є приглядатися. Дуже так уважно приглядатися, як поводяться старші. І старатися зрозуміти, чи це, що вони бачать, їм подобається, чи це є справді корисне, чи, може, воно пусте. Це дуже важливий момент – приглядатися. Ще один момент, бачите, сьогодні маємо до диспозиції інтернет як джерело інформації. Це справді дуже багате джерело, з нього можна дуже багато навчитися. Я з свого життя, можу сказати особистого, старався дуже багато читати. Ну, в тих часах, коли я був молодий, про інтернет навіть іще і не мріяли. Але я старався читати, бо читаючи таку солідну літературу, можна дуже багато навчитися. Тому вона і велика література, що вона представляє такі, сказати, головні правди про життя. Отже, навчаючись, приглядаючись, наслідуючи те, що є добре, молодь приготовляється на самостійний відповідальний шлях життя. Я хочу вам сказати глядачам, що готуючись до нашої програми, на сайті телекомпанії, а це знову таки інтернет-ресурс, ми розмістили опитування, і воно звучить так. Всесвітній мир та любов залежать від. І три варіанти відповіді. Залежить від Бога, від людей і от від обставин. І блаженніший відповідь, більшість людей за 50% кажуть, що всесвітній мир та любов залежить, на їхню думку, від людей, а вже на другому місці від Бога і на третьому від обставин. От чому? Я дозвольте поставити питання. Яка любов? Всесвітній мир та любов. Від кого вони залежать? Всесвітній мир та любов. Ага. Люди кажуть, що від людей. Ну так їх думка така. Ну, бачите, від людей, через людей, від Бога. Господь Бог дає нам дари, багато дарів, талантів, але нікому не накидає, а дає нам свобідну волю. Свобідну волю – це значить можливість робити добро. Але Господь Бог не примушує нас. Ми маємо такий дуже гарний примір в книзі Второзаконня, коли Мойсей, пророк Мойсей, востаннє звертається до свого народу, народу, який він стільки років провадив, і там останній раз їм повторяє Божі заповіді і каже, вибирайте Бога, то значить вибирайте життя. Вибираєте лихо, то значить вибираєте смерть. Ми є вільні, ми можемо вибрати добро, на це маємо повну, так би сказати, можливість, бо ми є вільні люди, Бог нас не примушує. Він властиво одинокий, що дуже послідовно респектує людську свободу. Або можемо не прийняти, вибрати щось для нас шкідливе, вибрати смерть, одним словом. Ми цю свободу маємо. Можемо це. Це не значить, що свобода – то є робити добро або зло. Свобода – це є робити добро. Але свобода – це є така обставина, при помочі якої ми можемо також і помилитися, зробити зло. Тепер же ж, від чого жити, маючи таку свободу від Господа Бога, маючи Його науку, маючи Його вказівки, маючи Його також підтримку,
Божа благодать. Ми, люди, відповідальні за стан світу. Я дам такий, може, примір, дуже простенький примір. Екологія. Всі тепер ми стали дуже свідомі дуже такого небезпечного стану природи, довкілля. Занечищений воздух, занечищена вода, руїна багато різних інших природних благодатей. Чи це Господь Бог зробив? Ні, Господь Бог дав нам природу, щоб ми нею жили, щоб ми нею втішались. Але ми, люди, зловживаємо природою. Отже, не Господь Бог винен, ми винні, що дійшли до такого стану. І не можна сказати, що це є виключно обставини, бо бачимо тепер, науковці нас усвідомляють, що ті різні явища, такі дуже-дуже особливі, шкідливі явища, до великої міри є наслідком, результатом нашого недбальства, нашої легкодушності. Ми винні, не обставини. Отже, люди винні. Але тепер примінім то в другий бік. Любов, мир. Господь Бог дав нам всі можливості жити в мирі, плекати любов. Можемо це робити. Це в наших руках, це наша відповідальність. Господь Бог за тим стоїть. Він дав нам всі потрібні дари. Але нічого від нас не примушує до нічого, не нав'язує нам. Є в заповіді Божій. Якщо робите, сповняєте ті заповіді, якщо шануєте один одного, якщо шануєте природу, робите добро. Але, на жаль, можна і противно. Нехтувати, легковажити, і тоді маємо такі погані наслідки. Отже, хто? Люди. Так, люди винні. Так, люди винні. Або людська заслуга. Треба не тільки задумати, що все винні зараз. Також та мир, який панує в світі, бо є в світі також багато миру, є в світі також багато любові. Але це є люди, які це, сповняючи Божу заповідь, спричинюючи, щоб панувала любов, щоб панував мир. Ми вийшли сьогодні ще й на вулиці і запитали у тернополян, задали їм запитання, от навіщо кожен з них, кожен з нас живе на землі, на цьому світі? Відповіді були зовсім різні. Кожна людина живе для того на землі, щоб щось зробити, залишити заради дітей, майбутнього. У кожного своє призначення, але, напевно, для всіх однаково. Робота, родина. У кожного, напевно, своє якесь є мета, чи як, чи ціль. Хіба заради дітей спочатку живеться? Двоє дітей є, дочка є, син є. Все. Вони свої діти мають. І так то життя продовжуючи. Та й що, а що, дочечко, інакше скажеш? Заради цього варто жити. Ну, а що ж ні? Заради цього, щоб допомогти іншим, заради того, щоб здійснити свої мрії, напевно. І, напевно, для того, щоб потім якось, щоб бути ніби гордим в старості, щоб ми все-таки прожили це життя з достоїнством і провели хороший урок для інших наших молодших поколінь. Для кожної особи це є по-різному. Та я казав англійський письменник Бернард Шоу, що люди навчилися літати як птахи, люди навчилися плавати як риби, проте люди не навчилися бути справжніми людьми. Отож, я прагну бути справжньою людиною, щирою, хорошою, добродушною. І ось і чого бажаю всім решта нашим тернополянам і людям. На вашу думку, кожен з нас навіщо живе на землі? Господь Бог сотворив кожного з нас, тому що нас любить. Ми не є припадком. Ми є творінням Бога. Наше життя
приходить до нас через наших батьків. Ми одержуємо дар життя, одержуємо багато талантів, одержуємо покликання. Це все від Бога. Бог нам це дає. І тепер, чому Він нас сотворяє? Оскільки ми знаємо, тому що Він нас любить, інакше ми б не існували. Але остаточна ціль не є, щоб ми тут на землі перебули там кілька десятків років. Остаточна ціль є, щоб ми, Божі сотворіння, Божі діти, у вічності були з Богом, вічно щасливі. Це є, так би сказати, особливий дар Божої любові, щоб ми з ним були навіки щасливі. А от я переб'ю вас і перепрошую, і звернуся до нашого глядача, це пан Ігор, він на сайті звернувся до вас. Блаженніший Любомире, скажіть, будь ласка, а що для християнина є щастям, бути щасливим? Сьогодні так багато кажуть, що щастя – це тоді, коли маєш легке життя, тобто без труднощів. Ні. Щастя – це є стан душі. Коли є, бачите, різні люди різно це бачать, але остаточно мені здається, що людина є щасливою, коли вона в своєму серці має спокій. Коли вона свідома, що вона є в руках Небесного Отця, який далеко ліпший для нас, чим навіть наші рідні батько і мати, який хоче нам добра, і що би не було довкруги нас, та свідомість, що Бог нас любить, що Він є нашим Отцем, що Він за нас дбає. Мені здається, що це є основний момент щастя. Але, що так сказати, можна вважати також певним таким видом щастя, от що втішаємося тими Божими дарами, які є. Це є, так би сказати, я назву це другорядний, але все ж також для нас дуже важливий момент. От як ми живемо, сім'я живе в мирі. Це є щастя. Люди раді зустріти один одного. Присутність рідних, люблених людей дає нам таке почуття якогось внутрішнього задоволення. Стан здоров'я може бути також причиною такого, скажімо, другорядного, але дійсного щастя. Певно, що забезпечення, коли не маємо якихось особливих тривог, страху щодо нашої майбутності, щодо можливості сповнити обов'язки життя, скажімо, для більшості людей, родину втримати, сім'ю, дати дітям належне виховання. Це все є також проявами щастя внутрішнього, але і зовнішнього. Але остаточно людина може бути щасливою навіть в дуже невідрядних обставинах. Коли вона свідома, що те, що діється, хоча, може, їй в даний момент не подобається, але все ж таки то приходить від Бога. І що за тим стоїть Бог. Це вимагає, безумовно, великої віри від нас. Віри в Бога Отця. Але і ті другі прояви також причинюються до чого, щоб людина спокійно могла проживати, спокійно сповняти свої обов'язки, бути захищеною, забезпеченою. Це все також, це є частина, що так скажу, елементи такого стану задоволення, яке також можна називати щастям. А вже, мені здається, серед тих всіх, така мати людей, прихильних, зичливих, з якими можемо спілкуватися,
якими ми бажаємо добро, і вони нам бажають добро. Це також дуже важливий елемент в тому, що ми називаємо щастя. Блаженніший владико, от ми, журналісти, готуючи сюжети, ми керуємося такими трьома положеннями, щоб вони були правдивими, щоб вони були новими і вони були цікавими. Але правдивість на першому місці. І наша програма має назву «Межа правди». І вона багато років в ефірі, і ми в пошуку тої правди. Хоча кажуть, що вона у кожного своя, істина десь посередині. От хочу почути вашу думку про правду і про істину. Що це? Правда – це не є то, що ми хочемо. Правда, то є те, що ми знаходимо, зустрічаємо. Бачите, кажете, так довго шукаєте правди, то ціле, не тільки ви, ціле людство шукає так зрозуміти дійсність, щоб їм було вигідно. І для багатьох людей то є поняття правди. Правда – це є прийняти світ, все довкілля, всіх людей, включно розуміючи, самозрозумілий Господа Бога, такими, якими вони є. Це є правда. І якщо ми так пізнаємо, то воно, так би сказати, справді може керувати, наставляти належно наше життя. На жаль, як я згадав, дуже часто ми шукаємо правди, а то не властиво правди, ми шукаємо вигоди собі. І стараємося так інтерпретувати дійсність, щоб нам було вигідно, щоб нам було приємно, щоб ми були звільнені від якихось зобов'язань. Одним словом, ми так би сказати, обманюємо себе. А правда є об'єктивна. Правда є, от довкруги мене є люди, такі люди, які вони є. Так Бог дав. Бог мене сотворив, і я є таким, яким я є. Я не можу вдавати, що я є інакше. Я такий, який я є. І те довкілля, воно таке, яке воно є. Я хочу, щоб і було інакше, то я вже викривлюю правду. Правда – це є прийняти існування, все, таким, яким воно є. І якщо ми так дивимося і знаходимо правду, тоді ми маємо дуже добрі орієнтири на життя. А що тоді означає йти за правдою? До великої міри – прийняти і послідовно сповняти, робити те, що скажімо, служить отій правді, служить отій, наприклад, я так скажу, до людей. От бачу людей довкруги мене, такі люди, як я. Всі ми є Божі діти, всі ми є Боже сотворіння, всі ми маємо свої права. Це є правда. Я не можу собі уявляти, що інакше я є, та люди є довкруги мене. І тепер, якщо я стараюся ту дійсність отих людей, що є довкруги мене, так потрактувати, як би я хотів, щоб вони мене потрактували. Одним словом, як дітей Божих, як Божі творіння, як особи, обдаровані свободою і іншими талантами, це є іти за правдою. Чи прийняти правду такою, якою вона є. А між тими людьми, може, є також люди нам не дуже прихильні. І їх прийняти такими, якими вони є, і подумати, а що би я міг зробити, щоб тій людині допомогти? Щоб її поставити на трошки кращу дорогу життя. Одним словом, це є шукання правди. Маєте довкілля, повертаємо до екології природи. Шанувати природу. Ми хочемо, щоб в природі все було добре, а викидаємо все сміття в ріку. І хочемо мати чисту воду.
А от дивіться, зараз і говорять про глобальне потепління, і про ту ж екологію, як ви кажете, і про економічні кризи, це вже економічні ніби явища, але, як ви вже сказали, все від людини. А зараз, дивіться, як мусується питання там кінця світу. От що б ви на противагу цьому сказали? Ну, то що до кінця світу ніхто не знає, тільки Небесний Отець. Питали апостоли Ісуса Христа, коли буде кінець світу. О, єдиний Небесний Отець знає, коли буде кінець світу. І нам думати, здогадуватися, коли буде кінець світу, то зайвий труд. Він буде, коли Господь Бог його призначив. Всякі такі здогади, а вже то сталося, там то сталося, а вже буде кінець світу. А є пусте говорення. Воно буде, коли прийде той час, який Небесний Отець призначив. От скажіть, будь ласка, для мене от одне із перших головних питань для кожної людини щодня. От кожен день ми робимо вибір. Прокидаєшся і кажеш собі, треба йти на роботу, треба робити оце. А інколи, а можливо, завжди хочеться сказати самому, а хочу оце зробити, хочу допомогти отут, хочу поправити, хочу, вмію, чи треба, мушу. Як робити той щоденний вибір? Як ви його робите? Ну, я не можу себе, знаєте, поставити як примір. Я така людина, як всі інші люди, і маю ті самі труднощі завжди зробити правильний вибір. Але я думаю, що ми повинні вибирати те, що є, перш за все, на що ми бачимо як Божу волю. Треба сказати, прийняти Божу волю і сповнити те, що так, Божа воля, той лад, який Господь Бог встановив, щоб респектувати. Коли я маю якийсь обов'язок, от скажімо, батьки мають обов'язок супроти дітей, то вони мусять то робити, що повинні робити. Не те, що мені хочеться, але то, що я повинен, за що я відповідаю. А поза тим є певне, скрім поле, що так скажу, свобідного вибору. Я можу поїхати на канікули або в Карпати. То звідти не робить різниці остаточної. Але подбати за дитину чи не дбати за дитину, а це вже не є до вибору. Вибір мусить бути, чи свідомий вибір мусить бути, я маю сповнити свій обов'язок. А поза обов'язком я можу собі вибирати, але стараємося завжди вибирати те, що є для нас корисне. Є такі люди, що вибирають вживати наркотики, бо їм здається, що то їм дасть щастя. Що то їм дасть спокій, що то їх якось збереже від тих того лиха щоденного життя. Ну, то дуже дурний вибір. Або алкоголь. Те саме. Чи люди хочуть втекти, одним словом. І вибирають такі засоби, які їм, так би сказати, допомагають втекти. Себе задурманити, щоб не відчувати того обов'язку. Їм здається, що в тому полягає їхнє щастя. Ну, це є дурний вибір. Такого нікому не можна радити вибору. Радше, власне, старатися від таких виборів людей хоронити, чи старших, чи молодших, головно молодших, які починають життя, які, може, ще не самі не вміють зрозуміти, які погані наслідки. Але вибір повинен бути, перш за все, згідно з Божою волею, згідно з тою відповідальністю, яка на мені лежить, згідно з тим, що направду служить, щоб я був кращою людиною. І також, розуміється, те, що послужить, щоб я міг другим людям
облегшити, уприємнити життя. Люди кажуть між собою, що потрібно, що щось змінити, потрібно мати силу волі. І жартують, кажуть, маю силу, а не маю волі, чи навпаки. От про вас кажуть, що ви людина духа, і це вам допомагає. А от що таке дух? Та дух – то є Божий дар. Тільки Бог дає, але Бог дає, пригадую ще раз, дає нам вільну волю і дає нам свою благодать. Благодать Божа – то є то світло, пізнати, що є корисне. Пізнати Божу волю. Бог дає нам ту силу, то, що ми називаємо ласку, благодать, щоб ми зробили те, що є добре. Це є, чий Бог дає нам ту можливість. І якщо ми до Бога звертаємося, Він нас підтримує. Він просвічує нас, скріпляє нас, робить можливим, щоб ми сповнили те, що є справді добрим. Нема найменшого сумніву, що ми повинні старатися змінювати обставини нашого життя, наше власне життя на якнайкращу дорогу. І то не є легко. Але це є наше, так би сказати, життєве завдання. В тому полягає штука жити, щоб вміти, зрозуміти, що є направду для мене добре, корисне. І використати ті Божі дари, які Він дає нам, щоб ми це сповнили, щоб ми справді робили добро. Чи Боже дари може до нас приходити в дуже різні способи? Це може бути така внутрішня настанова. Може бути наша внутрішня здібність. Але також, наприклад, послухати поради мудрих людей. Батьків, першу чергу, вчителів, духовників. Послухати ради. Це також є спосіб, який нам допомагає зміняти на краще. Абсолютно нашим бажанням повинно бути, щоб не годитися з тим, що погане діється, але щоб боротися, старатися, щоб було краще. Щоб кожна людина почувала себе на своєму місці, в повній задоволеності щодо своїх дійсних потреб. От ви сказали про вчителів, про духовників. От на вашу думку, духовник він хто? Він психолог, він вчитель, він лікар. І хто були вашими вчителями? Де ви навчалися мудрості? Ну, я, знаєте, я перше, що я знаю, що я мудрий, то є одна ж. Однозначно для мене дуже. Але мудрість мені здається в чому? Я згадав, наприклад, я дуже багато читав. І там приглядав, застановлявся над тим, що я читав. Але далеко важніше в моєму житті було, так мене батьки навчили, особливо мама на то звертала увагу, подивися на других людей, як їхня поведінка виглядає. Чи те, що вони роблять, гарне, добре, чи, може, не дуже гарно. Як вони говорять, чи воно сприяє порозумінню, миру, чи воно людей розсварює. Одним словом, приглядатися і оцінювати те, що ми бачимо. Ну, крім того, маємо, скажімо, як згадав читання, я тут мав на думці таку всесвітню літературу, як то кажуть. Але розуміється, ми, кожен з нас, повинен так дуже уважно, з повною застановою, чи самостійно, чи при помочі інших, читати Святе Письмо, бо то є Боже Слово, яке нас вчить, як тої Божої мудрості. І тим, в такий спосіб ми один одному передаємо, чи перше, що Господь Бог нам в своєму об'явленні передав, ту Божу мудрість. А крім того, ми
приглядаючись один одному, застановляючись над тим, що ми бачимо, що ми чуємо, оцінюючи це, навчаємося мудрості, життєвої мудрості. То не є тільки знання. Я можу тут дозволити, що зроблю такий маленький уступ, а саме. Сьогодні маємо інтернет. Інтернет має величезні запаси знання. Діти сьогодні знають то, про що, скажімо, моє покоління, а вже не кажу попереднє покоління, навіть не мріяли, що можна таке щось знати. Мають величезне знання. Але бачите, знання – то не є мудрість. І трудність є в тому, що є величезне знання, з яким, скажімо, молода людина, чи дитина, чи юнак, чи молода людина, не знає, що з тим знанням зробити. Бо знання саме в собі – то не є мудрість. Знання – це є підстава, яку треба використовувати на користь себе, на користь других. І, власне, в тому полягає приглядатися, оцінювати, чи те, що я навчився. Як те, що я побачив, те, що я послухав, як воно, які воно має наслідки? Якщо воно має добрі наслідки, то Богу дякувати. Якщо вона бачить, що то погані наслідки, ага, ну то я тоді від чого буду втікати. Мудрість це є, пробачте, мудрість це значить вміти використати знання на користь, правдиву користь на людської душі. Я вам щиро вдячна і зверну ще до одного запитання наших глядачів, знову до інтернету звертаюся. І от Руслана запитує, каже, що значить вірити? Чи це не те, що не зупинятися, коли наступає момент розчарування, а таке буває? Вірити, що значить вірити? Так. Бо люди розчаровуються часом в своєму житті, в своїх діях. Ну, бачите, віра може бути віра до людей. Я, наприклад, багато речей не бачу і не знаю. Але вірю, що Китай. Я ніколи не був в Китаї, я Китаю не бачу. Але мій племінник був в Китаї і мені розповів, що така країна є. І я йому вірю, що так є. Я вірю в своїм вчителям, що те, що вони мені розповідають, це правда. Але не така віра є важлива. Це є людська віра, дуже важлива в житті нашому. Але коли говоримо про віру, маємо на думці віру в Бога. Довірити Богові. Ви пригадуєте, навіть минулого неділі були читали ми про оту жінку, яка доторкнулась Ісуса Христа і одужала. І одужала. Чому? Вона вірила, що Ісус Христос є Божий Син. І Ісус Христос каже до неї, «Жінко, твоя віра спасла тебе». Значить, прийняти те, що Бог каже. Це є та віра, яка в нашому житті, що так скажу, по-людськи кажучи, є основною правдою нашого життя. Якщо ми віримо Богові, те, що Він нас вчить, те, що перш за все, що Він існує, що Він за нас дбає, що Він нас любить, і те, що Він вчить, є для нас корисне. Прийняти Його як джерело правди. І не тому, що ми знаємо, але тому, що ми приймаємо Бога як того всезнаючого, вседоброго нашого Творця, нашого добродія, нашого татуня. Це є та віра, якої нам потрібно.
Я вам щиро вдячна. Я була на зборах в меншої дитини в школі, і психолог проводив тести такі. І каже, ви дорослі, щоб знати потреби своїх малих дітей, щось навчати, допомагати їм. А чи ви знаєте свої цінності і свої потреби в своєму житті? І попросила написати 4 цінності для кожного з батьків. І потім забрала, каже, бо життя вносить свої корективи по 2, а людей було багато. І потім ти з того мішечка дістав щось інше. Яке моє було здивування, коли я одне з своїх на сьогоднішній день, на мою думку, крім здоров'я, сім'ї, написала роботу, і та робота пішла. А я витягла той папірчик чийсь, і там було написано «вдячність». І я його приклеїла собі, і він в мене на столі, повірте. От вдячність. Дуже гарно. Вдячність – це одна з найбільш шляхотних почувань, які, так би сказати, показують наше відношення і до Бога, і до других людей. На жаль, ми замало дякуємо. Що то значить дякувати? Дякувати – це значить, що ми щось одержали від другого. Від Бога чи від ближнього. Я пригадую, мав я нагоду, так чуком несподівано для мене, до той монастиря, де я жив, як гість, зайшла внучка, але це правнучка. Зайшла правнучка австрійського цісаря. Вона прийшла зі своєю тіткою. І що мене дуже-дуже, так сказати, приємно заскочило. Як дуже та тітка звертала увагу на те, щоб та дівчинка, то вона мала там, може, 7-8 років, щоб вона завжди сказала «дякую». Дякувати, вміти признати, що ми щось одержали від других, це є дуже та вияв великої духовної шляхотності. А вже нема мови щодо Господа Бога, від кого ми одержуємо стільки дарів. Кожний день наш повинен закінчуватися подякою Богові за те, що ми того дня одержали. Бачите, ми дуже часто робимо іспит совісті при кінці дня. Що то ми зробили? Так робимо, не мов, якби підприємці. Що ми купили, що ми продали, що ми доброго зробили, що ми злого зробили. Дуже корисний спосіб робити іспит совісті. Кожного вечора то є пригадати собі, якими дарами Господь Бог мене сьогодні обдарував. І як я йому за це подякую. Я вам за це дякую, а на наші людські діяння багато чинників впливає, зовнішніх і внутрішніх, і зараз на нашу програму впливає час реклами, зараз невелика рекламна пауза. Ми продовжуємо програму, це «Межа правди», і сьогодні дуже цікава, як на мене, зустріч, дуже важливий, цікавий гість – це блаженніший Любомир Гузар. Блаженніший Владико, відповідальність за створений Творцем світ, за свою сім'ю, за своїх дітей, за майбутнє і за майбутнє країни. От, на вашу думку, що чекає нашу країну в найближчі роки? Те, що ми з нею зробимо. А що ми з нею зробимо? От зараз не хочу говорити про вибори, вони вже закінчились, ні, але після виборів є життя. Люди хочуть спихати на вибори, на ті обставини, які сьогодні є, що все це тому винне. Ми не дивимося на те, що сьогодні, що ми з тим всім зробимо. Навчимося думати наперед і навчимося відчувати нашу відповідальність. Ми, так я зрозумію, за часів комуністичних, то про все подбає партія і держава. І ми все ще чекаємо, хто нам щось дасть. Наша майбутність залежить від нас самих. Як ми будемо працювати солідно, сумлінно, шанувати один одного, жити за
не за матеріалістичними, а за виключно, а за духовними чинностями, то все є можливе і то все є до здійснення. Тільки треба до чого взятися. Воно само від себе не прийде. І якщо ми думаємо, що хтось нам це дасть, то ми себе обманюємо. Наша майбутність є в наших руках. Пам'ятаємо це і працюємо. Солідно, сумлінно працюємо. Те, що ми є в поганій ситуації тоді, сьогодні, то не є жодна штука. То не є жодна див, то не є дивота. Годі інакше було сподіватися. Але не в тому, яке воно є, але якщо ми з ним зробимо, це є наша майбутність. І тому я особисто думаю, що якщо возьмемося сумлінно, належно до роботи, то будемо мати гарну таку державу, в якій будемо всі почуватися задоволені, захищені, де то загальне добро, благо буде належно респектоване. Це в наших руках. Я вам щиро вдячна і хочу, щоб ви звернулися зараз на завершення програми до наших глядачів, до наших краян, можливо, з побажаннями якимись. Прошу дуже. Я вже думаю, що я сказав, яке побажання. Але щасливо. Беріться до роботи, люди добрі. Беріться до роботи, до роботи. Рік закінчиться. Почувайте сумлінно. Нічого вам, я бажаю вам, то, що Господь Бог і так нам дає, всі можливості, щоб ми ті можливості вміли використовувати. Відповідальність є на нас. І якщо буде, я певний, що буде, все буде дуже гарно і добре, якщо ми серйозно візьмемося до праці. Бажаю вам Божого благословення. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Я ще раз вам вдячна, блаженніший Любомире, вдячна нашим глядачам, хто дивився, хто був активним, писав до нас, телефонував. Звичайно, дякую партнеру нашої програми, це будівельна компанія «Креатор.Буд». Їй довіряють, її гасло відоме «Найкращий дім, власний дім». А я прощаюся, як завжди кажу, робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. Зустрінемось на межі правди. До побачення.